Справа наступні колективи та посібі всі майнові прав та зобов'язань є. Комунальні заклади Донецької сільської Тинянської загальної освітньої школи, це Тинянський дошкільний заклад. Ну, садочка і цього є відповідні НВК. Вище вступає набирання чинності з 1 січня 18 року. Контроль за професійну комісію з питань освіти, культури, молоді, спорту. Зрозуміло, так? Да? Тоді хто за те, щоб це питання винести на народній сесії і його прийняти відповідні рішення, прошу прийняти. Далі йдуть два питання, скажімо так, це досить цікаві питання, про зміну назви та зеленого статуту в новій редакції Валіренської ДНЗ. При розгляді питань чи при виведенні з реєстру бувших сільських рад, скажімо так, які сьогодні вже немає. У нас виникла така колізія, питання по Маліївцях і Комітівцях. Коли реєстратор розглядав питання про ліквідацію Маліївської сільської ради, виникло питання, що ще років, скажімо, 15-20 назад в них працював будь-який Маліївський, ну, дитячий садок, скажімо так, який згідно реєстру так і залишився в реєстрі. Тоді Маліївці перейменувалися, вже НВК було створене давно, ще, не знаю, років 10 назад, не орієнтовано, да? А дошкільні навчальні заклади так залишалися. В зв'язку з цим пропонується змінити назву Маліївського дошкільного навчального закладу Маліївського дошкільного навчального закладу. Затвердити статут нової редакції. Долучити свою селищної ради Віталію Лозенську, писати подати установчі документи комунальної установи Донецької селищної ради, Донецький дошкільний навчальний заклад до органів державної реєстрації. Тобто ми маємо поновити цей Маліївський дошкільний навчальний заклад і зразу ж прийняти рішення про питання. Іншої процедури відповідно до законодавства не буде. На кожній сільській раді, коли ми відбувся процес об'єднання, був садочок, вона була засновником садка, вона була засновником сільської виборчої територіальної комісії і інших установ, бачите, тобто садки ми вже прийняли до себе, пам'ятаєте, ці всі процедури закінчились. Сільські виборчі комісії ми теж вже ліквідували. І де на сільських радах більше нічого немає, а таких є 9, вони вже ліквідувалися. А є ще дві, які не ліквідовані, бо на них висять дві установи. По Маліївцях висить цей садочок, оскільки там вже якби, його немає фактично, але реєстрі є. Потрібно, щоб хтось підписав статут, реєстратору дав на внесення змін, що це стало селищної ради. Ми заберемо його з сільської ради, сільська рада автоматично ліквідується. А на наступну сесію приймає рішення про ліквідацію цієї юридичної особи, якої вже фактично років з 10 як немає. Да, тобто 10 років вже не існує, і це просто технічне таке рішення, щоб впорядкувати документи до кінця. По Маліївці і зараз по Мітівцях, по амбулаторії аналогічна ситуація. Ми не можемо їх вивести з реєстру юридичних осіб. Всі сільські ради, тому що в них за собою має юридичні особи зареєстровані. З власниками, якими їх були Маліївці і Мітівці. Щоб розуміли, в реєстрі також до сих пір числиться Андрієвецька загальноосвітня школа, засновником якої є районна рада, Тернавська загальноосвітня школа, яких вже давно немає, але в реєстрі вони ще числяться. І тому колись, як районна рада теж займається вже цими процедурами, вона так само мусить їх ліквідувати таким самим приблизно способом. Це часто таке питання виведення з реєстру. Так, це по суті така технічна робота. Відповідне рішення я вам зачитав, да? От і тепер аналогічне питання про Маріївця по амбулаторії. Мітівці по амбулаторії. Аналогічно до цього амбулаторія була створена. Амбулаторія взагалі не могла бути створена таким чином, бо амбулаторія не може бути юридичною особою в принципі. Це суперечить закону. На свій час вона була створена. Тобто, то, що зробили сільські ради, свій час мусимо зараз зробити, зареєструвати і ліквідувати. Аналогічна ситуація є по Балину, але Балин ще не об'єднаний, тому вони ще з цим не стикнулися. Це є, я вам чую. Тому
є пропозиція на сесію винести два питання про зміну назви, що по Маріївцях і по Мітівцях, по амбулаторії Маріївця, по дитячому садочку, прийняти відповідні рішення і цю процедуру завершити. Хто за? Так, далі є питання, в нас всі йдуть типу, по землі, так? У вас є ще рішення. От, давайте так, Наталія, нам сюди.